На Прикарпатті планують створити реабілітаційний центр для військових. Вже відбуваються спецнаради, на яких визначають, де б саме міг знаходитися такий заклад. Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук каже, перевагу надаватимуть красивій гірській місцевості. Для мене дуже важлива складова моєї діяльності – це зробити в області стратегію реабілітації. У нас є багато реабілітаційних центрів – реабілітація людей з інвалідністю, реабілітація діточок з інвалідністю, реабілітація воїнів. Є приватні заклади, є державні заклади. Але Прикарпаття – це дуже потужна і багата природня область, яка має сьогодні розробити стратегію для реабілітації наших воїнів. Їх буде дуже багато. Тому це не тільки воїни з Прикарпаття, щоб мали можливість проходити реабілітацію, оздоровлення і лікування, а воїни з цілої держави. Тому це дуже складна робота зараз, але цього тижня вже буде проведена нарада в обласній військовій адміністрації по напрацюванні пропозицій. У нас є багато, але потрібно об'єднати і зробити один потужний заклад, де ми можемо на європейському рівні надавати ці послуги нашим військовослужбовцям. Ми розглядаємо наші санаторії, які знаходяться в гірських місцевостях. Це має бути територія, яка має оздоровлювати. Це має бути і ліс, і відповідні десь, де є близько річка чи водойма. Щоб, крім того, що ми лікуємо, ми проводимо реабілітацію, щоб людина могла відпочивати. Ми говоримо про реабілітацію людини, військового, як фізичну реабілітацію, так і психологічну реабілітацію. Це є поєднання. Тому, відповідно, ми працюємо над цією стратегією, мають відповідні фахівці. У нас є багато таких фахівців, але це потрібно об'єднати і зробити потужний проект в нашій області. Тим більше, наша область приймає зараз дуже багато військовослужбовців Східної України, з центру. Тобто, багато таких хлопців у нас є.